Шановні жителі Смілянської громади, вас запрошують на інформаційну сесію, де дізнаєтесь про програму екстреної підтримки засобів до існування, яку реалізує представництво Естонська рада у справах біженців в Україні. Ця програма спрямована на надання фінансової допомоги вразливим домогосподарствам. Дата проведення – 8 серпня о 12 годині. Місце проведення – вулиця Незалежності, 37, виконавчий комітет Смілянської міської ради, малий зал. На зустрічі вам пояснять умови участі у програмі, критерії відбору, заповнення анкети та можливості використання грантової допомоги. Ви дізнаєтесь, як ви можете отримати до 36 тисяч гривень для розвитку свого домогосподарства в таких напрямках: тваринництво та птахівництво, виробництво молочної продукції, городництво та бджолярство, виробництво харчової продукції, випічка, виготовлення напівфабрикатів, хліба, тортів тощо, надання послуг, ремонт, побутові послуги, краса тощо. Не пропустіть можливість отримати підтримку для покращення свого життя.